Зараз будемо говорити про викрадення дітей. І з нами на зв'язку наша колега, виконавча директорка та співзасновниця NGL Media Наталя Онисько. Пані Наталю, добрий день, слава Україні! Добрий день, героям слава! Отож, побачили, що ви зі своєю колегою днями опублікували розслідування стосовно діяльності громадської організації «Батько має право», яка під приводом юридичної допомоги організовує викрадення і переховування дітей від матерів. То цікаво довідатися, пані Наталю, як і коли узялися за дослідження саме цієї історії, цієї теми з викраденням дітей, і врешті-решт розкажіть в деталях, яку діяльність провадить громадська організація «Батько має право» і хто її очільник? Ми почали займатися цією темою з моєю колегою Мар'яною Горбовською ще навесні. Насправді для нас це було справді відкриття, ця тема і взагалі ця громадська організація і вся ця історія. Ми відреагували просто на лист, який прийшов на редакційну пошту від однієї з мам, яка стала фактично жертвою діяльності цієї організації. І коли ми почали розбиратися в цій історії, наша перша зустріч відбулася майже з 17 жінками, які почали розповідати нам свої історії і те, як дотична до їхньої історії громадська організація «Батько має право». Ми, власне, достатньо довго ми розбиралися з цією історією, довго з'ясовували всі елементи. Ну і, в принципі, на сьогоднішній день можна сказати, що це є громадська організація, яка якби офіційно не має членів, не має якихось такої офіційної діяльності, але під приводом того, що вони допомагають чоловікам виховувати власних дітей, вони займаються фактично тим, що підштовхують. Тобто керівник цієї організації – це киянин Олександр Швець, який не є надто відомим, але фактично займається підбурюванням людей до вчинення злочину, до того, щоб батьки через свої образи на жінок після розлучення, після якихось, напевно, непростого розлучення, просто забирають дитину і відчужують дитину і не дають матері бачитися з її дитиною, і це триває роками. Пані Наталю, а у який спосіб, власне, відбувається ось це відчуження дітей від матерів і про яку кількість йдеться? Ви маєте на увазі, яку кількість дітей викрадених? Людей, дітей? Коли ми займалися цим розслідуванням, то ми знаємо про список жінок, які об'єдналися для того, щоб підтримати одна одну, для того, щоб пробувати чинити спротив діям цієї організації. Ми знаємо про понад 70 жінок. Але вже після виходу нашого матеріалу до нас почали писати ще дуже багато жінок, які кажуть, і в мене така історія, і в моєї там знайомої така історія. І це особисто для мене це було надзвичайне відкриття, тому що я, наприклад, вважала, що серед, скажімо так, в моїй бульбашці цього немає, але виявилося, що це неправда. Тобто знайомі моїх знайомих також стикали саме з цією організацією. І тут, власне, йдеться про те, що, як виявилося, вони працюють у всіх областях України фактично. Тобто це надання правової допомоги, так зване, відбувається по всій Україні. Тобто реальну кількість, я думаю, що ми навіть не можемо собі уявити. Тобто це сотні людей. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, чи відомі випадки, коли дитину вдалося повернути матерям після таких викрадень? Ні, є один випадок, про який ми знаємо. Можливо, є якісь випадки, коли ми не знаємо, тому що будьмо відверті,
Матері часто так само йдуть на так само на такі кроки і намагаються силою забрати назад свою дитину. Це там через рік, через два, як їм вдається знаходити цих дітей, тому що від них приховують місце проживання дитини дуже часто, не завжди, але дуже часто не знають, де дитина. А ми знаємо, кажу, тільки про один випадок, коли мама повернула дитину через дуже тривалий час, і то лише через те, що як вона розповідала, щоправда, на умовах анонімності, що просто її донька вже на той момент війшла в підлітковий вік. З підлітками складно. А в тата почалися фінансові проблеми, і він просто позвонив матері і сказав: ти можеш забрати дитину, але за 6,5 тисячі євро. Вона заплатила ці 6,5 тисячі євро і повернула дитину. Я також знаю, що є поодинокі випадки цього, власне, коли матері забирають назад дитину, але це надзвичайно рідко. Власне, сам Олександр Швець, голова громадської організації «Батько має право», пишається тим, що вони за весь час своєї діяльності, там майже 9 років, не програли. Програли лише два судові процеси, але, як він цитує його, не втратили жодної дитини. Тобто, навіть після того, як всі суди вирішують, що дитина має жити з матір'ю, тобто визначають місце проживання дитини з матір'ю, навіть після цього підопічні, скажімо так, Олександр Швеця не повертають дітей матерям, тобто всупереч судовим рішенням. Тому говорити про якісь повернення дуже складно. Якщо вони і є, то я так розумію, що матері навіть воліють не говорити цього, щоб не наражатися знову на небезпеку. Пані Наталю, бачимо реакцію на ваше розслідування з боку якраз керівника громадської організації «Батько має право» Олександра Швеця. І у цій реакції, у його відповідях багато, я б навіть сказав, сексизму, мізогінізму. Чи мали ви нагоду прочитати всі закиди у вашу сторону? І чи розумієте, чим вони продиктовані? Ну, вони продиктовані тим, чи ви сказали, це виключно мізогінія, і я не сприймаю це, ні я, ні моя колега так само. Ми не сприймаємо це як особисто на нас. Та? Тобто це не є, це навіть не тиск на нас. Та? Це є таке загальне ставлення, демонстрація такого загального ставлення Олександра Швеця до жінок загалом. І тому, що називається, це тільки підтверджує, фактично ця реакція тільки підтверджує те, про що ми писали. Тобто цей чоловік, не дотримується законів, він тільки позірно говорить про закони. Натомість він просто демонструє свою зневагу до жінок, демонструє ставлення до матерів і, каже, це просто демонструє його рівень дискусії. Пані Наталю, цікаво, чи ви подавали ось матеріали свого розслідування до правоохоронних органів? Чи знають вони про існування, діяльність такої громадської організації, як «Батько має право»? Ми не подавали і, щиро кажучи, не плануємо цього робити, тому Чому? що, перше, правоохоронні органи можуть порушити якісь справи просто по факту публікації. А крім того, я щодо самої громадської організації, то, звичайно, немає ніяких кримінальних справ. Вони справді формально не чинять нічого протизаконного з одного боку. З іншого боку, як на мене, тут варто все ж таки говорити про певні кримінальні дії, тому що, як на мене, тим, чим займається Олександр Швець, це є підбурювання до злочину. Він, власне, підштовхує інших чоловіків, які там вирішують, що вони йому вірять, довіряють. Він розказує про те, що він точно виграє судову справу, переконує в цьому, і він справді є дуже переконливим. І це, я вважаю, що це справді підбурювання до злочину, до викрадення дитини. Хай навіть коли батько викрадає дитину, це
не є викрадення офіційне, але по факту це так називається. По факту, якщо дитину забирають від матері і ховають від матері, ну це важко називати якось інакше, ніж викрадення. Тому як будуть реагувати правоохоронці, я не знаю. Тим більше, що зрештою окремі кримінальні провадження щодо конкретних осіб, які користуються послугами цієї організації, вони є. Як вони тривають, дуже по-різному. Там найбільш гучна історія це власне з викраденням дівчинки в Одеській області з міста Балти. Так? От це один з небагатьох випадків, коли справді оголошено дитину в розшук, міжнародний розшук. В розшук також оголошено її батька і її бабусю. В даному випадку було можливо оголошити цей розшук, оскільки до викрадення була причетна саме бабуся. А відтак це вже не є родич першої лінії, скажімо так, і вже можна це трактувати як викрадення. Але ця справа вже триває багато років, і на сьогоднішній день поступів в ній немає. Мати так і не знає, взагалі не уявляє навіть, де її дитина. А хоча дитині вже на сьогоднішній день там 7 років. Тобто це абсолютно якась ненормальна історія. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, що відомо про самого засновника цієї громадської організації Олександра Швеця, і на яких умовах він допомагає батькам організовувати ці викрадення? Про нього насправді не так багато відомо. Він колись звучав в медіа, коли була власне його особиста історія, бо оскільки все те, що відбувається зараз і що робить організація, це все починало з його особистої історії. Він так само забрав свою дитину у своєї колишньої дружини, а оскільки його колишня дружина була трошки відома, та вона була однією з солісток групи Віагра, не першого складу, але все одно достатньо медійна особа. Відповідно, про це писали в медіа. Тобто там в 2015 році про це можна знайти досі достатньо інформації. Ця власне його дружина Даша Медова на сьогоднішній день перебуває офіційно в розшуку. І що з нею, ніхто не знає. Та? Власне, свого часу він пройшов цей шлях, спочатку забрав, потім через суд виграв справу, і тепер він виховує свою дружину, і всю свою життєву історію він фактично вклав в ідеологію теперішньої своєї організації. Він стверджує, що він надає допомогу і юридичні консультації, робить це безкоштовно, але насправді це неправда. А він наполягав, коли ми брали в нього коментар вже як журналісти, то він наполягав, що це абсолютно безкоштовно, і він просто радить батькам, що от можна так, а саме батьки роблять вибір, і відповідно це їхня відповідальність. Натомість, коли в процесі розслідування з ним говорив наш колега-журналіст як вигаданий батько і звертався до нього за консультацією, йому були чітко надані всі розцінки. Це там 200, потім 300 євро за консультацію по кілька годин. Потім так само послуги адвоката, які коштують 80 євро за годину. Це також депозити, які треба покласти для того, щоб платити експертам, збирати ще якісь докази і так далі. Тобто, в підсумку ми підрахували, що за схемою, яку пропонує Швець, батько мав би в результаті витратити на повернення своєї дитини чи на утримання своєї дитини щонайменше 10 тисяч євро. Тобто, це такі мінімальна сума за приблизно за 3 роки. Тобто, бо цей процес триває дуже довго. Пані Наталю, і на завершення, чи можна передбачати, що ця історія не завершена, чи плануєте ви далі її, скажімо так, вести? І власне, на яку реакцію, можливо, в юридично-правовому полі з боку Швеця очікуєте? Ну, мені зараз складно сказати, чи плануємо, чи напевно плануємо. Тобто, це важка історія, яку ти не можеш просто почавши тепер кинути, без сумніву. Але прогнозувати її розвиток, ну, справді складно.
А мені б, щоб мені б хотілося насамперед, щоб цю діяльність, щоб цю організацію просто закрили, тобто Мін'юст припинив її реєстрацію, заблокували всі сторінки в Фейсбуці, щоб цього, ну, в Фейсбуці, в Телеграмах, всюди, так, тобто, щоб вона не могла. А Олександра Швеця, щоб притягнули до відповідальності за несплату податків. Тому що це великі гроші, це мільйони фактично, з які він, напевно, щось сплачує, якісь податки, та? Але точно не зі всієї суми. І мені здавалося, був би хороший результат. Зрозуміло, дякуємо вам за вашу роботу, за те, що знайшли можливість приєднатися до нашого етеру і розповісти про деталі свого розслідування. Нагадаю, для глядачів та слухачів, що спілкувалися із колегою, виконавчою директоркою та співзасновницею NGL Media, пані Наталя Онисько була з нами в етері. Тож на все добре і тримаємося. Дякую. Дякую, до побачення.